І поки одні землю прибирають від сміття, інші її засаджують. Город на металобрухті. В одному із житломасивів Дніпра на подвір'ї мешканці висадили незвичну грядку. Помідори, огірки, перець та зелень ростуть на даху іржавого зіла та у прогнилому причепі радянського мотороллера. Словом, все те, що давно вже не їздить, тепер слугує місцем для городу. Здавалося, ну що може вродити на купі металу? А героїня нашого наступного сюжету переконує, ще й як родить. Про овочі, за смаком яких не купити в супермаркеті, і що ще росте на дивогрядці, наша Ольга Величко розкаже. Ось дивіться, який у нас гарний на такому металобрухті ми організували огород. Ось дивіться, який у нас гарний урожай. Врожай зі своєї грядки показує нам пані Олена. Хоча сама жінка називає це ніяк інакше, як огород. Бо каже, тут є все. Ну, це таке саме для нашої української оселі, саме такі продукти, які потрібні до столу. Помідори, перець, базилік. А ще були огірки. Їх сезон вже хоч і закінчився, та зібрати, каже Олена, у миску було що. Отутечко, ну, навірно, то, навірно, кілограм точно було помідорів. Отутечко на цьому клаптику. О, і огірків. Ну, огірків тут було два кустика, то огірків, навірно, з півкілограма було. Розсаду висадили у травні, згадує Олена. Насіння перцю зібрала з перчини, яку купила ще взимку. Саджанці помідора купили на базарі, а щось взагалі знайшли обабіч дороги. А оці ось помідорчики, розсаду, я взагалі знайшла на вулиці під забором. Дивлюся, йду, а воно росте. Так я його викопала і оце принесла сюди. І навіть, бачите, буде у нас такий гарненький урожай. Висаджувати спеціально розсаду на металобрухті не планували. Пересипати землю в горщечки та висаджувати в них, а не в землю, змусили помічники. Коли у нас ідея возникла на городі, ми хотіли це все на землі його все садити. Ну, у нас є тут підопічні собачки, які живуть у нас, ми за ними ухажуємо, то вони нам поламали весь наш маленький городик. І тоді нам прийшлося вже піднімати наверх на оцей металобрухт. Іржавий УАЗ, старенький ЗІЛ, мотороллер з причепом та ще декілька автівок – це радянський металобрухт одного з автомобільних підприємств. В таких условіях, то в горщечках і такі помідорчики. Гляньте, який гарний ось помідор. Наверно, точно грам на 150 потягне. Такий крупненький. І собі поглянути на город серед гори металобрухту сходяться сусіди. У мене помідори дорогі дуже. Да, тому що вирощуємо, бачиш, яких услуг. Ага, з пустині. Крізь асфальт щось таке запашне. Як кажуть, з ржавілого прицепу зробили город. Ну, це наша, мабуть, національна, ми щось завжди облаштовуємо. Якщо клаптик землі навіть, то завжди буде щось рости. Навіть ті, хто в місті живе, вони в селі, село з них нікуди не ділося. В гості прийду, звичайно, коли ще врожай буде, хоч скуштую. Порає город Олена разом із ще однією жінкою. Олена каже, вже призвичаїли стрибати з машини на машину. Городниця поливає саджанці щодня, а ще розпушує ґрунт. Ця рослина любить уход. Вилочкою підпушуємось земельку і поливаємо з фляги. Воно зараз созріває і треба його поливати, щоб воно було крупненьке. Ось салатик у нас. Наш чорнозьомчик. Та й на смак помідори з такої грядки запевняють не зрівняти з магазинними. Домашні помідорчики набагато краще. Ой, як пахне помідор, ботва помідора, коли до неї торкаєшся. Як купляєш помідор у магазині, то такого от помідора не чуєш. А ще на городі Олени не тільки овочі та зелень на салат зібрати можна, а й поласувати солоденьким. Кавуни ми не садили, а ось диньку посадили, і у нас виросла така гарненька маленька динька бакчева. На десерт після салату у нас ось така гарненький буде продукт. Олена розповідає, зараз у війну хто як може запасається провізією. Тож поруч вже в землю посадили кабачата. Основний врожай, кажуть, зібрали та нав'язались молоденькі ще. Вон, дивлюся, нав'язалися, дивіться, два штуки і вон там третій. Ось прямо таких ось два прямо.
лежать красавця ось. Гнатися за кілограмами врожаю, каже Олена, не планують. Ноу-хау городом на перший раз задоволені, але наступного року, зауважують, будуть садити в більш просторі горщечки, аби плоди були ще наливістіші. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.